нас викликали сюди 20 березня. Орієнтовно вона з'явилася 19-го. 20 березня були вилучені підривники і поставлена бомба в безпечне положення. В даному випадку клас авіаційна бомба 500 кг. Сьогодні була проведена робота інженерної техніки крана з аварійно-рятувального загону, який зміг забезпечити вилучення даної бомби з криші п'ятиповерхівки, тому що на даний час місто умовно спокійне і дозволило виконувати ці роботи. Ви бачили, що час на виконання був втрачений дуже великий. В той час, коли йшли обстріли, коли йшла безпосередньо війна по місту Харкову, то ці роботи, звичайно, ніхто не проводив. Вот Никита тоже выезжает.